Унікальний дитячий залізний космодром авторства Миколи Мазура, що у Центральному парку Хмельницького, досі реконструюють. А мали завершити роботи до кінця червня. Чому так уповільнились? І загалом, навіщо місту берегти ансамблі із брухту? Нині про це говоримо із начальником відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяною Циб. Добрий вечір. Доброго дня. Шановні глядачі, у студії для вас працюють Олена Каміняш і Оксана Фіновська. Працюємо наживо, тож долучайтесь до розмови. Пані Тетяно, маємо у Хмельницькому 4 комплекси залізних скульптур Миколи Мазура. Це близько перетину Свободи з проспектом Миру у парках імені Шевченка і Чекмана. В останньому 2 таких композиції з металу. А загалом скільки таких скульптур у Хмельницькому? Загалом більше 20 скульптур по місту Хмельницькому. Такий гарний ансамбль у нас на площі Свободи, це на розі Свободи і проспекту Миру. Там, до речі, благодійники за свої кошти провели відновлення скульптур, і досить непогано. Ось, і ми почали реконструювати, відновлювати скульптурну композицію «Космодром» у парку культури і відпочинку Чекмана. А скажіть, усі ці скульптури різного віку, так? Так. Спочатку були облаштований автодром, там, де ми бачимо такі чудернацькі хімерні машинки, поєднання машинок і тварин. Це була перша серія композицій. Потім вже був створений автодром. Космодром. Оті ж машинки робили, кажуть, на замовлення тодішньої служби ГАІ, так, для того, щоб діти могли навчатися. Навчатися – це досить така умовна постанова, да, машинка лев. Але це ж про дітей йдемо. Да, але все рівно дітям з їхньою допитливістю, і це досить-досить класно для їхнього розвитку. Поєднання таких метафоричних фігур, там лев, і в той же час машинка, і левом можна покрутити головою, за вуса подьоргати, це дуже здорово було. Краєзнавець із діда-прадіда, проскурівчанина, тепер хмельничанин Ігор Байдак створив авторські екскурсії містом. Він наголошує, у жодній зі своїх екскурсій не обминає котроїсь із металевих скульптур Мазура. Давайте подивимося. Знаєте, я коли презентую наше місто, я перш за все розказую те, чого більше ніде немає, або майже більше ніде немає. Тому такого майже більше ніде немає. Це також ми небагато таких можемо речей назвати. І вони насправді радують кожного. Я вам приведу один приклад. Коли от завтра, до речі, приїжджають до мене директора всіх музеїв з міста Чернігів, і обов'язково я не можу їм не показати роботи Мазура, хоча б ті, які знаходяться, їх назвали «Веселий паровозик», «Кіндати планета». Повірте, в менших, старших людей з різних країн, різних регіонів щелепа відпадає, вони за... Не було жодного, який би не робив селфі, не фотографувався, це про щось говорить. То єдині, мабуть, які збереглися, так як би мріяв сам пан Микола, хто відламував тим левом вуса в парку, хто псував ті машинки, то просто ганьба цим людям. І я вважаю, що це якби в якійсь мірі негарний жест в сторону людини, якої вже з нами немає. Не можна ламати пам'ять. От. Я точно можу сказати на завершення, що сьогодні, без того, що пан Микола залишив, це вже не Хмельницький. Такий ліричний відступ краєзнавця. Можете доповнити інформацію, якщо таку маєте, про реальний стан залізних скульптур? Який він у місті? Я рахую, що на даний час майже всі скульптури потребують нагального ремонту для того, щоб попередити травматизм наших дітей, бо це взагалом створено для них, ці скульптури. Ось, і ми намагаємося проводити. От в цьому році виділили кошти на проведення ремонту однієї такої великої скульптурної композиції. Вважаю, що в подальшому теж будемо передбачати гроші і продовжувати проводити ремонти. А скажіть, будь ласка, хтось робить загалом, чи є можливість робити оцінку от реального стану? Чи є фахівці, чи є під це кошти? Чи є взагалі в цьому потреба? Чи вистачає і просто подивитися і зрозуміло? На даний час не передбачені кошти на проведення оцінок таких. Ми вже дивимося на ці скульптури з позиції, щоб
попередження дитячого травматизму. І ми бачимо нагальну потребу от в проведенні цих робіт. Тому що ми проводимо, замінюємо старі, заржавілі, відкриті місця, які несуть угрозу поранення дитини, і замінюємо їх. І в подальшому відновлюємо його зовнішній вигляд. От якраз почали з космодрому. Через те, що він в найгіршому стані? Ну, я вважаю, що він в найгіршому стані. Знає наших допитливої малечу, да, і то, що вони хочуть не то, щоб подивитися, а ще й полазити скрізь, по це почупати ручками, все, а там взагалі проіржавіле дно було, неможливо було пройти, там стирчать, ну, на місці руля просто стирчить цей... Ну, типу штирик. Штирик уже, як то кажуть, який може наразитися на небезпеку дитина. Оце все ми зараз приводимо до ладу і зробимо його безпечним для нашої малечі. Ну, нині триває реконструкція дитячого залізного космодрому в Хмельницькому парку імені Чекмана. Як я вже згадувала, завершити роботи планували до кінця червня. Чому уповільнились, з'ясовувала моя колега Наталія Сідова. Подивімось. У Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана підрядник Андрій Черніцький вирізає гнилі ділянки на залізному космодромі авторства Миколи Мазура. А на їх місце приварює нові залізні латки. Залишилося нам ще по зварювальних роботах ще цей тиждень і, можливо, ще наступний тиждень зварювальних робіт. Далі ми будемо приступати до покраски. Коли його почали ремонтувати, спочатку фотографували, я злякалася. Я думала, що його хочуть порізати на металолом, але, слава Богу, заспокоїлась. Я дуже рада, що його ремонтують. І пофарбують взагалі, буде добре. Наші діти граються, їм подобається, дуже хотіло б, щоб вони були в охайному вигляді. І якби вони ще були в хорошому стані, щоб ти не хвилювався, що дитина десь зачепиться, поцарапиться. За словами Андрія Черніцького, роботи з ремонту космодрому, які він виконує вдвох з помічником, затягнулися з двох причин. Перше, завадили погодні умови, так як робота на відкритому повітрі, і під час дощу не можна виконувати будь-які роботи з електроінструментом. Тому, а як липень місяць майже весь був дощовим, якби було більше людей, то, можливо, було б швидше, легше. Але більшість кваліфікованих працівників, велика частина виїхала в Польщу. Відремонтувати космодром планували минулого року, але не знайшли виконавців робіт, каже начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Тетяна Цип. І в цьому році, ну, подякувати нашій удачі, ми знайшли підрядника, який взявся за такі досить великі обсяги робіт і виконує їх на місці, тому що іншими передбачалося, що скульптура має бути демонтована в заводські умови і там повністю проходити реставрацію. Але це дуже дороговартісні роботи, тому ми зупинилися на поточному ремонті. Закінчити зварювальні роботи підрядник обіцяє за 2 тижні. Потім приступить до фарбування скульптури. Презентувати хмельничанам та гостям міста готову скульптуру Мазура він планує до кінця серпня. З міського бюджету для поточного ремонту дитячого космодрому виділили 100 тисяч. Ви про це згадували. В цю суму входить і метал, і робота? Так, чи ні? Так. Все, що стосується відновлювання? Так, да, повний обсяг. Поточний ремонт от цієї скульптури. Угу. Чи може таке трапити, що впродовж ремонту знадобляться ще якісь витрати? І... Чи передбачали таке? Ну, в підрядника завжди є ризик. Але це він відповідальність бере на себе, раз він взявся виконувати певні обсяги робіт. Він же ж спочатку оцінює весь масштаб. Зрозуміло, що підряднику і дощ завадив, і працівники до Польщі виїхали, це ми так тільки що чули. А чи не шукали ви в центрі зайнятості? Можливо, там є охочі підсобити? Ви знаєте, в центр зайнятості наші всі комунальні підприємства подають свої рознарядки, свої потреби, але не знаходиться бажаючих.
А взагалі отакий поточний ремонт скульптур, ну нехай не зварювання, наприклад, фарбування, до прикладу, от можна розглядати як громадські роботи чи роботи тимчасового характеру, які мають суспільно корисну спрямованість для громади? Ви знаєте, я рахую завжди, що громадський, як то кажуть, суспільний труд на моє благо, а тут на благо нашого міста це завжди корисно, да? І я би його і привітствувала, але в кінцевому случаї хто має відповідати за неякісну покраску, да? А то, знаєте, так, добродій візьметься з великим ентузіазмом і закінчить на половині, скаже, мені надоїло. Розумієте, тому договір – це зобов'язання. Людина взялася, вона має довести це все до фіналу. А підрядник зауважив, що планують завершити роботи на космодромі до кінця серпня. А чи знаєте, що на 19 серпня це місце обрали за локацією митці? Там дефілюватимуть у межах фестивалю альтернативної моди. Про це розповіла співорганізаторка заходу Аніта Немет. У неділю, 19 серпня, у парку імені Чекмана на Залізному космодромі відбудеться презентація модерністської уніформи від київської художниці Дани Косміної та культурологині Гани Циби. На футболках і світшотах мисткині друкують пам'ятки архітектури, які руйнуються, щоби привернути увагу громадськості до цієї проблеми. До Хмельницького ми запрошуємо спробувати зробити таку капсульну колекцію хмельницької модерністської уніформи. Але на ній будуть не архітектурні, швидше за все, композиції, а скульптури, власне, Миколи Івановича Мазура. Ну, залишилось, власне, 9 днів. Чи є шанси встигнути і можливості якось підігнати підрядника? Ви знаєте, я так рахую, що не буде нічого страшного, навіть якщо підрядник не закінчить свої роботи, закінчить фарбування. Тому що якщо вони роблять акцент іменно на пам'ятниках старовини, на пам'ятках старовини, які руйнуються, от, і вони на фоні цього космодрому показують, да, і він буде наполовину пофарбований, то якраз це буде така метафора, що не все в нас так погано, ми не руйнуємо. Ми підтримуємо і відновлюємо те, що маємо. Так що це теж досить такий філософський підтекст. Ну, можна і так розгледіти, так. А скажіть, коли домовлялися з підрядником, чи ставили йому якісь межі? Тому що то він обіцяв до кінця червня, то йому, можливо, ставили такий рубіж, чи аж поки не доробить? Ну, взагалі він буде виконувати, поки не доробить. І тут дійсно ці об'єктивні причини, негода, і ми нічого не можемо з Небесною канцелярією справитися, домовленості виключаються, розумієте, а там електрообладнання і під відкритим небом, це дійсно досить небезпечно, тому роботи були призупинені. Але, можливо, все ж таки є можливість якось підсобити йому ще людьми, тому що він каже, справа в тому, що не тільки вдвох. Ну, він заключав підряд, і він словом, буде… Словом, все від нього да, це все залежить від нього. Якщо він вважає за потрібне, це повністю його справа, в, його, і він має да, шукати, в його компетенції. Так? Так. А загалом, поточним ремонтом надовго вдасться продовжити життя от такій залізній скульптурі? Бо ж ми пам'ятаємо, що вона з самого початку була фактично не нова, і ця, і інші, тому що вони ж з брухту складалися. Ну, так. Да. Ні, я вважаю, що от такий ремонт нам дозволить протягом 7-8 років не звертатися знову до цієї скульптурної композиції, тим більше, що от підрядник нам каже, що він запропонував досить таку якісну імпортну фарбу, яка дозволить при будь-яких погодних умовах, вона не тоскніє, все, так що це теж де досить гарно для збереження його зовнішнього вигляду на довгі роки. А таке специфічне фарбування можна вважати елементом консервування цієї скульптури? Якщо воно буде прогрунтовано, так. Скульптури ці створювалися із брухту, але ж вони були, ви вже згадували, функціональними. Там і кнопки натискалися, важелі рухалися, кермо можна було покрутити, не в ракеті, звичайно, там в машинках. Да-да-да. А чи є в планах повернути цю функціональність? Ну, це треба розглядати, мабуть, що як окремий вид робіт з відновлення механічної складової таких скульптур. Тому що там вже і вали
ці осі і шестерні, вони вже розкрошилися під часу, від часу. Тому навіть сама оця внутрішня ця робота, вона досить дороговартісна. Мабуть, що стільки ж коштує відновлення от того ж навіть космонавта, щоб він рухався. Ці всі шестерні виточувати окремо, розрахунок їх проводити. Окремо виточувати не можна так само, як свого часу Микола Мазур це з брухту вибирав? Він же це знайшов. Так. Скажіть мені ці місця, де можна це знайти зараз. Да. Ви ж самі знаєте, що в нас так в таких кількостях ці шестерні вже зараз не викидаються. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Слухаємо вас. Дякуємо. Ну, взагалі, це не стосується наших цих скульптур, бо вона створена не нашим Мазуром, а спілкою цих художників-митців, що проживали в цьому будинку, будинку митців. Ось. І на даний час про її перенесення взагалі не може йтися мова, тому що їй стільки років, що, мабуть, що якщо торкнешся її, то ти побачиш тільки копитце від коня. Добре, це дійсно тема не зовсім нашої розмови, хоч це теж скульптура, але можна до неї повернутися пізніше. А зараз повернемося до краєзнавця Ігоря Байдака, який, нагадаю, тут народився і виріс, і пам'ятає, якими були ті скульптури авторства Мазура, коли вони встановлювались і створювались. Давайте ще раз послухаємо. Якщо взяти парк Шевченка, парк Молодіжний, туди колишній кінотеатр Селістра і так далі, на жаль, ті надламані, ті неправильно пофарбовані. Так собі думаю, що однозначно є і там фотографії, якісь малюнки, тому що є діти, які продовжують роботу батька, так як воно мало бути. То я думаю, що ви знаєте, так само, як почати комусь там колупатися, вірша переробляти. Да? Як от людині, як тоді прийшло цьому митцю, краще ну і недоречно втручатися. Він так придумав. І тому треба так повернути, я думаю, як це було. Тому що ж ви розумієте, то, візьміть того дракончика в парку Шевченка чи що інше, це ж дуже велику роль. Його сама композиція одна, а в яких фарбах воно, які знайшли три банки краски, фарби так і зробили. От. Тому тільки треба так повернути. І думаю, що це ще, на щастя, те, що зробити можливо. І відреставрувати те, що поламане, і вернути йому образ, який придумав майстер. Реально повернути образ, який придумав маестро? І взагалі, чи прагнете в реставрації повернути чи наблизитись до автентичного варіанту? Ну, хочу наголосити, що ми робимо поточний ремонт, тому що реставрація передбачає відновлення до найменших, як то кажуть, мілких деталей відновлення даної композиції. Але ми намагаємося, і от що стосується кольору, ми будемо повертати його автентичний вигляд. А яким він був, до речі? І де ви бачили автентичний вигляд? Звертались до архівів? Ви знаєте, ми от зараз через тиждень, 10 днів прийде пора фарбувати. Ми спілкувалися вже з дітьми Мазура ще раніше. В них є альбом, де є фотографії скульптур Мазура, ще зроблені у ті роки. Ось і намагаємося відтворити їх в тому вигляді. Хоча хочу зауважити, що за останній час наука зробила крок вперед, і в нас такі неонові фарби, все, але все ж таки будемо теж намагатися повернутися трошечки назад, але вперед. Цікаве формулювання «назад, але вперед». Тобто це неонові фарби будуть використовуватися, але в тих відтінках, які були раніше? Ні, там біла фарба, червона, блакитна чи синя, як її там назвати. Просто будемо намагатися, ну, вже будемо використовувати більш її довговічніші види. Може, і більш дороговартісні, але так, щоб нам дали хорошу якість і зносостойкість. Скажіть, після космодрому з'явиться шанс на оновлення у решті скульптур?
І чи настільки гостра в них потреба, щоб їх підтримували? Гостра потреба, і будемо намагатися на наступний рік передбачати гроші на реставрацію, на подальшу реставрацію цих скульптур Мазура. Скажіть, будь ласка, розраховувати будете лише на кошти з бюджету, так як в цьому випадку, чи, можливо, будете ще якісь варіанти залучати? Ви згадували про той варіант, що там благодійники долучалися в районі перетину Свободи і проспекту? Ну, ми намагаємося власними силами робити, але нічого не маємо проти, якщо от благодійники вкладають свої кошти і можуть запропонувати свою, як то кажуть, добру працю. Привітствуємо, як то кажуть, повністю. І діти Миколи Мазури теж не заперечують. Вони казали, що це от за пожертви добродійників робили вони відновлення, і досить непогано зроблено. У них немає нарікань на це. А чи плануєте, можливо, розробляти в майбутньому якісь програми для того, щоб дійсно підійти не тільки до поточного ремонту, а якось ремонтувати в комплексі? І ви зауважували, що там є потреба в капітальному ремонті, але поки обходитися тим, що є? Ну, це от капітальний ремонт, там реставрація – це дуже дороговартісна процедура. Так, ви казали, що вам, це треба на заводі. Це потрібно знімати, як то кажуть, з постаменту. Це піскоструйкою знімати повністю весь шар, а там шар за ці роки, самі розумієте, досить потужної фарби. Ось ґрунтування, підварювання проіржавілих частин, пошук таких автентичних, хоча я так розумію, що шукати вже не доводиться, їх треба виготавлювати, тому що ви ж самі знаєте, що десь якісь решітки, їх зараз не знайдеш днем з огнем, бо це 30 років назад вони вироблялися десь на виробництві, зараз їх не знайдеш. Це треба щось подібне шукати або виготовляти заново. Це зрозуміло. Я до того і веду, що, можливо, якась програма, яка б передбачала якийсь комплексний підхід, щоб залучати і різних фахівців, і джерела. Програми такої нема і зупиняє трошки дороговартісність. Тому що зараз пересічному мешканцю скажи, що на відновлення такої скульптури потрібно порядка мільйона гривень. Це досить такі великі кошти. Ми їх можемо кинути в розвиток інфраструктури. Таким чином. Визначаєте по пріоритетності? Так, визначаємо пріоритетності. Да, ми їх хочемо залишити для наступних поколінь, так, але поки що йдемо поточним ремонтом. Зрозуміло. Я вам дякую. Дякую, що завітали. Шановні глядачі, я дякую вам за увагу. Сьогодні ми говорили про скульптури авторства Миколи Мазура. Мається на увазі металеві скульптури, які в кількох мікрорайонах міста знаходяться. Один, той, що у парку Чекмана, вже завершується поточний ремонт цієї скульптури. Решта мають шанс на оновлення, про це нам сьогодні сказала пані Тетяна. Всім дякую за увагу, а завтра чекатиму вас у цій же порі, тільки вже з новою темою.